Якщо ми зараз, скажімо, відзначаємо дату там 609 років з часу першої писемної згадки, то це ми не визначаємо дату заснування міста. Є історія Одеси, яка нібито починається з 1794 року. Кожного року в Одесі святкують 2 вересня. А є історія набагато більш. Давайте от про це трошки докладніше. Це був 2015 рік. От, і всі, в принципі, сприйняли цю дату як аргументовану. В першу чергу, вона погано сприймається нашою владою одеською, яка ігнорує відверто кажучи. Пам'ятаєте це подія 1380 року? Не пам'ятаю, але звичайно. Трошки подія 1300. Тобто треба копати десь біля оперного театру. Так, звичайно. Як на мене, треба копати там. Вітаю вас, друзі! З вами Юлія Сущенка та «Одеське життя». І сьогодні ми поговоримо на тему першої писемної згадки нашого міста, яка, як ми вже знаємо, відбулася 19 травня 1415 року. А моїм співрозмовником є Олександр Степанченко, краєзнавець, людина, яка першою встановила саме цю дату. І сьогодні ми поговоримо, як це відбулося. Вітаю вас! Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе і про те, як ви дійшли до саме цього розуміння, що ми не знаємо точної дати першої згадки нашого міста, хоча ми знали, знаємо рік, знаємо, хто це був, але ми не знали дату. Як це було? По-перше, я хочу сказати, що у минулому я був головою Одеської обласної організації Товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. І багато часу спілкувався з істориками, громадськими діячами, які тему 600-річчя Одеси вони піднімали багато разів. Але в той час, це 2007, 2008, 2010, ми проводили різні конференції, заходи, присвячені Одесі, Хаджибею. Але в той час питання так би і не виникало, нібито, може є така дата, або вже немає такої дати. Я почав вивчати в той час праці Длугаша, історика польського, який писав про першу згадку цю написав. І проходячи цю тему, уважно читаючи, я подивився, що в принципі можна знайти цю дату, бо там писалося про те, що польський король Владислав Єгейло або Єгайло, він зустрівся з послами Молдавського князівства на Зелені свята. І саме під час цієї зустрічі, потім там була зустріч ще з представниками патріарха Константинопольського, там постійно казали про те, що це відбувалось на Зелені свята. І я тоді вже стало зрозуміло, що треба просто вирахувати, коли в 1415 році це було свято, Зелені свята. І якраз воно прийшлося на 19 травня. Зелені свята – це трійця, так? Так. Те, що ми називаємо трійця. Так. І таким чином вдалося це вирахувати. Потім я спілкувався з одеським нашим відомим істориком Тарасом Гончарком, і він сказав, що так, це дата, яка найбільше підходить, і вона аргументована. Потім я виступав з доповіддю на цю тему, і якраз була конференція, присвячена 600-річчю. Це був 2015 рік. Всі, в принципі, сприйняли цю дату як аргументовану і підтверджену. А якою мовою ви вивчали ці документи Длугаша? Длугаша, насправді, він написав свою працю латиною. Середньовічна латина – це складно. Але є непоганий польський переклад. То я читав польською мовою.
А українською мовою ці документи не видані? Українською мовою оцей фрагмент, є кілька перекладів різних, і навіть є вже переклад з латини середньовічної. Все підтверджується, можна сказати. Тобто є польський переклад, який дуже близький до оригіналу. І переклад з латини, я вже не пам'ятаю, тут у нас один спеціаліст в Одесі є, який зробив цей переклад. На жаль, не пам'ятаю ім'я його. Все це збіглося. А у зв'язку з чим ви вивчали ці документи? Ви вивчаєте історію цього періоду? Ми готували конференцію, я брав участь в цій конференції, яка проходила у 2015 році. Я намагався якнайбільше злучити тих документів, які мало відомі або погано опрацьовані, і саме вийшов на ситуацію, коли треба було дійсно вже сказати, коли ця перша писемна згадка була. Бо до цього все підходило. Якщо б це не я зробив, то я впевнений, що зараз хтось інший міг би це зробити. Як ця новина, як дата ця була сприйнята вашими колегами, істориками та загальним колом? Ми знаємо, що й досі не всіма вона сприймається. Не всіма сприймається, і в першу чергу вона погано сприймається нашою владою одеською, яка ігнорує, відверто кажучи, ситуацію з Хаджибеєм, цю історію середньовічного міста. Але істориків цілком нормально сприйняли, так що ніяких таких особливих там проблем не було. Існувала громадська організація, в якій я на початку брав участь, в роботі якої це комітет «Одеса-600», який насправді багато зробив для того, щоб пропагувати і цю дату, якось ввести. Зокрема, Тарас Гончарук, який постійно давав різні інтерв'ю, коментарі з приводу того, що вже нарешті треба якось визначитись з тим, що є історія Одеси, яка нібито починається з 1794 року, кожного року в Одесі святкують 2 вересня, а є історія набагато більш значна, проміжок часу більший. Більш складна, насправді, яку треба вивчати. І саме тому мені це було цікаво, і багатьом, я думаю, одеситам цікаво. І вже це сприймається загалом, починає сприйматися загалом. Якщо раніше там на це так дивилися, з посміхом якимось, там, з кепсисом, але зараз ситуація змінюється, і це, в принципі, приємно, що одесити починають читати не тільки там якісь пропагандистські матеріали, але й реально історичні документи. За 10 років багато чого сталося, багато змін, і в тому числі вийшло багато таких популярних матеріалів. Пишуть книги, виходять статті. Лише у нашому виданні буквально за останній рік вийшло з десяток таких матеріалів роз'яснюючих. І саме, мені здається, в цьому і є робота істориків, популяризаторів, краєзнавців, щоб донести ось цю думку не лише такими сухими фактами науковими, а більш якомусь популярному такому вигляді. Тобто, як виглядала Одеса, які люди там жили, який склад був, населення. Ось в такому форматі. І я так розумію, що саме фестиваль цей намагається це популяризувати. Розумієте, тут справа в тому, що, як це не дивно звучить, але історія Одеси, вона не тільки набагато більша, ніж прийнято було офіційними колами озвучувати, але вона динамічна. Динамічна в якому плані? В тому, що якщо ми зараз, скажімо, відзначаємо дату там 609 років з часу першої писемної згадки, то це ми не визначаємо дату з заснування міста.
Воно місто виникло тут набагато раніше. Давайте цього... про це трошки докладніше. Коли тоді? Ну, зараз важко сказати, коли це відбулося. Але ми можемо сказати, коли приблизно сказати, коли почалося існування, скажімо, там міста чи населеного пункту Хаджбей. Це приблизно середина 14 століття. І цьому є підтвердження. Документальні підтвердження, і навіть писемні підтвердження, і навіть археологічні дослідження про це також свідчать. Я тут почну з того, що в середині 14 століття на цій території Південної України існувала держава, яка мала назву Золота Орда. Ми все про це добре знаємо, вивчали в школі. От. Але справа в тому, що всередині 14 століття в Золотій Орді відбувалися складні процеси дезінтеграції, які в літописах мають назву «Велика замітня». Тобто це процеси, коли держава почала руйнуватися поступово. От. І почалися різні сепаратистські рухи, ну, це, в принципі, українцям знайомо добре, от, на жаль. І про що треба казати? Про те, що коли почалися процеси дезінтеграції, сусіди Золотої Орди, вони почали дивитися, як би щось до себе підібрати. Хто були сусіди тоді? Сусіди – це, в першу чергу, Велике князівство Литовське. Ага. Велике князівство Литовське на той час це була вже достатньо потужна держава, яка поступово прибирала до рук колишнє князівство Київської Русі. Ага. От. І для них було, звичайно, цікаво взяти під контроль Київ і південні території. І в 1362 році відбулася битва на Синіх водах. Це знаменита така битва, про яку багато історики писали, говорили, обговорювали, але насправді мало хто знає, що там відбувалося. Є різні історичні свідчення в літописах, але я хочу навести один польський документ, який має безпосередньо відношення до нашої розмови. Це цитата з хроніки польського історика Мацея Стрійковського про битву на Синіх водах. Цитую. «Не змігши довше витримати лобової натиски Литви, татари почали мішатися та перелякані тікати в розлогі поля. На побоїщі залишились вбити три їхні царьки – Кутлибах, Качібей, від імені якого названо Качібейським село на озеро в диких полях, по дорозі, як йти до Очакова, і султан Діметр». От ця цитата, вона має відношення безпосередньо. Ну, наше місто мало багато різних назв, в тому числі його назвали Качібей. От, або Котібеєва, або там багато таких різних варіацій, але все це варіація одного того ж. Мова йде про що? Мова йде про те, що назва походить від імені татарського еміра Хаджбея. Тобто його ім'я викривлювали, якось називали по-різному, але тут цікаво, пише Стрійковський. Від імені якого названо Качібейським солоне озеро в диких полях. Про яке солоне озеро йде? Ну, Качібейський лиман. Наш лиман, так. Це наш лиман. Тут все чітко вказано. І це мова йде про 1362 рік. От. І безпосередньо Качібей, тобто Хаджібей, брав участь в битві на Синіх водах в той час. І в принципі, ми можемо відразу перейти до підтвердження цього уривка Стрійковського. В 2021 році наш одеський історик Андрій Красножон, він проводив розкопки на Приморському бульварі. Так. От. Що вони знайшли під час розкопок? Ну, знайшли монети, знайшли люльки. Знайшли монету хана Абдуллаха. Так, да. А вони шукали що? Вони шукали фортецю?
А знайшли монету, яка хан Абдуллах правив в часи битви на Синіх водах. Тобто це середина 14 століття. Я вже зараз не пам'ятаю, але 60-ті роки – це повністю час його правління. От. Ну, він був такий хан, скажімо, не дуже сильний. От, там за ним стояв Беклербек Мамай, відомий всім, в битві на Куликовому полі. От, пам'ятаєте це подія 1380 року? Не пам'ятаю, але... Ну, звичайно. Подія 1380 року, коли московський князь нібито там розбив оцього Мамая. От. То ми можемо сказати про те, що ці всі події, вони пов'язані безпосередньо. І правління хана Абдуллаха, і його монета, яку випадково, можна сказати, знайшли під час розкопок, бо шукали зовсім інше. Угу. От. Але крім монети, знайшли дещо інше. Вони знайшли фрагменти золотоординської кераміки. Так. І це не перша знахідка на Приморському бульварі. Ще раніше, наприкінці 90-х років, той самий Красножон, ще молодий тоді історик, він брав участь в археологічній експедиції Добролюбського наприкінці 90-х. І вони знову-таки на Приморському бульварі знайшли фрагменти золотоординської кераміки середини 14 століття. Ну, зовсім в іншому місті бульвару. Про що це говорить? Про те, що дійсно тут було поселення. От, і подальші розкопки, вони про це будуть тільки підтверджувати. Я в цьому впевнений. От, бо про це поселення писали неодноразово, ну і взагалі. Як виникло місто Хаджибей, як виник цей порт, про який писав Длугаш, як воно все виникло? Воно виникло на тому фундаменті, який був тут закладений ще раніше. Тобто мова йде про те, що нам треба сувати трошки події на середину 14 століття. Місто виникло от саме десь в цей час. Або населений пункт, не будемо казати місто. Або населений пункт виник, бо там, ну, я не знаю, яка тут була інфраструктура, що було там, але враховуючи, що тут це була, ну, найбільш вирогідно, це була стоянка чи резиденція цього еміра Хаджибея. Ну, десь неподалік, так я розумію. Ну, так, скоріше за все, воно саме десь в районі Приморського бульвару і знаходилось, оця резиденція. То якщо воно було в той час, то в той час там могла б бути і мечеть, скажімо, побудована, або якісь інші споруди, які стосувалися. Ну, емір не може жити там в якомусь там селі от занедбаному. Оце могло б бути серйозне якесь поселення. От. То лише археологічні розкопки це можуть довести. Ну і тут трошки відходячи від цієї теми, я хочу сказати, що взагалі вивчення теми, яка стосується ісламських держав, які контролювали Північне Причорномор'я, це окрема тема. Її треба дійсно вивчати. Ну, вона у нас не дуже така поширена тема. Ми трошки зараз дійшли тих часів, і зараз розбираємося от з литовським, да, князівством, там, що було в ці часи. Але це, давайте повернемося до литовського князівства. Не будемо вже заглиблюватись в історію. Повернемося до литовського князівства. Литовці збудували тут замок. Це, мабуть, була потужна споруда. Чому? Більш-менш. І він не був дерев'яний, ми з вами тут про це спілкувалися до інтерв'ю. Він не був дерев'яний, він був кам'яний, бо Євлія Челебі в 17 столітті бачив руїни цього, і це були кам'яні. І не тільки, не просто руїни. Він казав, що можна легко відновити цю споруду. Бо вона не була настільки зруйнована. Ось питання, відновили цю споруду потім чи збудували нову? Це дуже цікаве питання, насправді. Чому? Тому що є план, який намалював російський розвідник Іслєнєв, Іван Іслєнєв, в 1766 році. Угу. Він малює цей план, і на цьому плані чітко можна побачити дві споруди, які існували. Тобто це замок, який побудували турки або фортеця,
турецька, який знаходився десь в районі Приморського бульвару, майже на березі не моря, а цього схилу. Ну да, так, там же обрив такий. Так. Майже, десь в глибині, приблизно в районі оперного театру, знаходились руїни, які він намалював чітко і які позначив як руїни старовинного замку. Ну, але він не позначив якого. То був, міг бути, якої доби. Тут не було. Інших не було замків. Інших не було. Тобто це був литовський замок, однозначно. Mm-hmm. І, до речі, про те, що це був литовський замок, турки добре знали. От, і вони в їх документах це фігурує. Тобто можна казати про те, що було дві споруди, а не одна споруда. І хоча наші одеські історики вже так дійшли якогось певного консенсусу, що замок Османський, він відновлений литовський, але з цим важко погодитись, бо є насправді документ, це план Ісленіва, на якому це зовсім інші локації є. Тобто треба копати десь біля оперного театру. Так, звичайно. Як на мене, треба копати там. І там воно виглядає найбільш логічно, що там міг бути замок. От, угу. Бо там саме така територія. Ну і тим більше він знаходиться поруч з морем. Там відстань кілька десятків метрів. Ну, коли б будували перший оперний театр і другий оперний театр, міський театр і другий вже оперний театр, а сучасний нічого не знаходили? Ну, вибачте, тут, а хто шукав? Ну, знаєте, буває, ковшом там лопатою копнув і щось знайшов. Ну, може, щось знайшов, але в ті часи люди не так вже до цього відносились. І тут мова про що йде? Мова йде про те, що коли будували перший театр, це, здається, там десь 20-ті роки 19-го. Початок 19-го століття. Початок 19-го століття. Вони будували цей театр. Можливо, щось, якісь знахідки були, але, здається, їх це не цікавило в ті часи. Бо археологія була в такому зачаточному, можна сказати, стані. І люди, які будівельники, там що знайшли? Литовське, османське, їх це мало цікавило, бо це така була для них історія, не дуже цікава. Але питання в тому, що коли будувався оцей наш оперний театр, він де будувався? В принципі, на тих фундаментах або в тому самому місці. Але замок, я впевнений, він займав більшу територію, ніж це споруди замку. Більшу територію, ніж просто оперний театр. Вирогідно, бо саме логіка от місцевості, на якій знаходиться оперний та навколишньої території, вона свідчить про те, що саме тут міг бути збудований замок. І це зручно для його будівництва, як на мене. Ага. От. Я думаю, що якщо там пошукати, то можна було б щось знайти цікаве. От. Справа в тому, що у нас проблема археології Одеси полягає в тому, що все місто щільно забудовано. Важко десь щось знайти, якусь територію, де можна там, так би мовити, копати і шукати. Є, але знаєте, де не копали, завжди. Є сучасні методи, і сканування, і комп'ютерні якісь там засоби. Але, на жаль, наскільки я розумію, зараз ми не можемо собі цього дозволити чисто з матеріалу. Зараз ми не можемо дозволити, але коли могли дозволити, то питання... Ні, Красажон вже займався цим. От, вони проводили сканування, і нібито там контури замка Османського вони побачили, а коли почали копати, щось там таке, нічого не було. Хоча вони знайшли купу різного археологічного матеріалу різних епох. Угу. І в тому числі Золотородинський, який вони не шукали, але який потрапив їм в руки. Наші читачі часто нам так закидують, скажімо так, наскільки можна довіряти Длугашу, який народився в 415 році, і він не був свідком, звісно, тих подій, не був сучасником цих подій. Наскільки, що ви можете сказати на це?
Так всі наші історики, якщо брати от сучасні історики, які вивчають історію там стародавнього Риму, вони ж були сучасниками того часу? Ні, звичайно. Але вони вивчають різні документи, археологічні якісь пам'ятки, які дають їм можливість проаналізувати і зробити певні висновки. Розумієте? І не треба бути свідком тих самих подій. Ну, Длуга ж взагалі-то на цих теренах не був ніколи. Так. От. І навіть якщо б він жив в той самий час, це не означає, що от він не, історик не може бути всюди. І це не аргумент, насправді. Це не аргумент. Історик не може бути всюди, все бачити, все чути, що там казав там Владислав Ягайло, що казав там князь Вітов, звідки йому це відомо. Він, йому це відомо тільки коли він бере документ, починає вивчати, починає аналізувати. Звичайно, він може помилятися. І наші сучасні історики, і Длугаш, вони могли помилятися. Але для чого Длугашу фальсифікувати історію? Поляки вважають його своїм там світочем, ну, так, найбільшим польським істориком середньовіччя. І ніяких підробок вони не знаходили ніколи. А тут така маленька історія, незначна, можна сказати, яка відбулася в 1415 році, і Длугаш її вигадав. Та ні, це просто неймовірно. Я знаю, що в 19 столітті серед одеських істориків також були дискусії щодо встановлення дати народження міста. Да? Був певний ряд вчених, який вважав, що місто, ну, от воно було засновано за часів, ну, про які писав Длугаш, а були певні історики, звісно, які настоювали на тому, щоб, ну, врахувати місто з 1794 року. Да? Ми знаємо, хто переміг, да, в цій боротьбі, але скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому в радянські вже часи, да, коли нова країна відмовилась від імперських наративів, скажімо так, царських і все такого іншого, чому вони продовжували саме ось цю історію, а не історики стали вивчати більш от древню історію цього краю, скажімо так, і офіційно, скажімо так, її продовжувати? Це, в принципі, радянська історіографія, вона була спадкоємницею російської історіографії. Царської. Царської, звичайно. Ну, російської, царської. І тут не було таких великих розривів в плані ідеології. Тобто імперська ідеологія, вона панувала і в Росії, і в Радянському Союзі. Вона, і історики радянські, вони навіть якщо і намагалися щось змінити, то їм просто там били по рукам і не давали цього робити. Розумієте? Питання в чому? Якщо вони кажуть про те, що існувало місто до 1794 року. Яке місто? Турецьке? Тобто ми повинні частину турецької історії взяти в історію Радянського Союзу? Як це можливо? Неможливо. Це ми просто відкидаємо. Хто такі турки? Це агресори. Хто такі татари? Це агресори. Ну окей, поляки. Поляки ж були соцкраїною теж. Ну, можна було якось підтягнути братську ось цю дружбу. Не можна підтягнути, бо тут була історія східних славян, так би мовити. Тобто є братські народи. Білоруські, українські, російські. Ніяких поляків. Ніякі поляки. Тут вони в тему не вписувались просто. То сьогодні вони там соціалістичні, Польща. Ну, а вчора вони ким були? Буржуазна Польща. То нам це все дуже складно і краще теми не торкатися. Тут я можу навести ще такий приклад. От таку лакуна в історії України, яку не вивчають і не хочуть вивчати. Це історія, скажімо, була черніхівська культура. Так. Розвинута черніхівська культура, яку створили хто? Готські племена. Тобто германські племена, які прийшли Європа. З півночі. Прийшли і створили тут королівство, держави, які воювали з Римською імперією. А от і які офіційно, навіть можна сказати, вони є складовою частиною українського етносу. Коли формувався український етнос, вважається, що готи прийняли участь в формуванні українського етносу.
Але ми вивчаємо історію готських королівств там 3-го, 4-го, 5-го століття, які існували на цій території. Я насправді не знаю. Ні, ні, ми не вивчаємо. Але якщо ми вивчаємо, скажімо, чернігівську культуру, там кажуть, ну вона здебільшого була слов'янська. Вибачте, яка слов'янська? Але всі археологічні пам'ятки свідчать про те, що це була германська культура за своїй основі. Так, були там фрагменти слов'янської, там знахідки, які можна ідентифікувати як слов'янські. Але це фрагменти, можна сказати. На 80-90% це була германська культура. От. І всю цю історію просто викинули. Коли історики в радянські часи, які починали піднімати цю тему, ну давайте там про готів щось будемо казати. Казали, про кого? Про німців? Та ну, вони наші вороги, споконвічні. І все, і тему закривали відразу. От. Тільки там деяким історикам дозволялося щось таке про чернігівську культуру і десь згадати готів. Все. Тобто історія кількох століть, наша історія, нам кажуть, що от перші князі були там Рюрік, там, не знаю, Ігор, Олег, там княгиня Ольга, перші князі були. От. І це з цього починається наша історія, вибачте. А то не наша історія. Кримське ханство не наша історія, наша, ми це навчаємо. Османська імперія – це також якийсь фрагмент. Ми не можемо казати, що це абсолютно наша історія. Звичайно, є Туреччина, яка має османську спадщину, але і ми до цього маємо якісь дотики. І це треба обов'язково вивчати. Так само, як не хотіли в Одесі сприймати Евлія Челебі, який тут написав і про Ізмаїл, і про Кілію, і про Керман, і про Очаків, і про Кримське ханство. Він стільки написав, там стільки цікавого матеріалу. От. А де Евлія Челебі? Де його видання українською мовою? Ви цього не побачите? Я, до речі, якісь читала, але здається, це неповний переклад його. Ну, Євлія Челебі написав стільки, видали от стільки. От стільки. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки ми не стоїмо на місці, так, да, і за певний час на нас чекає ще багато цікавих відкриттів. З вами дуже цікаво спілкуватися, і можна ще говорити і говорити, але, на жаль, наш час цього не дозволяє, але я сподіваюся, що ми обов'язково зустрінемось з вами ще не один раз і будемо говорити, розказувати, міркувати. Це все дуже-дуже-дуже цікаво. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам, друзі, за увагу. З вами була Юлія Сущенко, «Одеське життя» та наш гість, краєзнавець Олександр Степанченко. Дивіться нас, залишайтесь з нами, адже попереду ще багато цікавого.